Так, як я і обіцяла, я у Львові і я прийшла в котяче кафе. Є то вулиця Степана Бандери, 47А. Йдемо подивитися. Ой, які кіті вже тут прямо сидять. Привіт! Доброго вечора! Тут живуть коти. Магнітний творіт авторської русська кухня, повноцінне барне меню. Ти вже є? Кіцюльки! Брідка? Ти! Кіцюньки! Ну привіт! Петрусіку мій! Привіт! Синя брідка. Диви, яка то симпатична. Кіцюнька, кіцюнька. Доброго вечора. Кіцюнька. Дві пішли. Так виглядає у Львові. Котяче кафе. Дуже гарна кіця нас зустріла. Як вона називається? Няша? Няшка! Привіт, Няшка! Привіт, Няшенька! Привіт, Зульотка! Ти зустрічаєш гостей, так? Ти зустрічаєш гостей! Кіцюленька моя! Кіцюленька! Дитемна така! Я згадую свого Пепу! Няшенька. Кіс-кіс-кіс-кіс-кіс-кіс-кіс. Кіця. Ню. Ой, покажися. Покажися. Кіс-кіс-кіс-кіс-кіс. Ти британець такий гарний, няшенька. Няшенька. Китяшенька така. Тут живуть коти. Клас. Нясечка, нясечка. Ну пройдись, пройдись. Покажи, яка ти гарна. Покажи. Покажи всім, яка ти гарна. Кіцюлька. Ідемо подивимося, що там далі. Та няшка мене з... Ой, які симпатюльки. Дивіться, яка це гарна. Боже. Та, добрий вечір. Ну ти взагалі красень. Боже, ти красень. Ой, чу-чу. Привіт, привіт. Привіт. Тут яка симпатюленька. Дивись, скільки їх тут є. Празі мало було. Кс-кс-кс-кс. Різні породи. Чудні коти. Мені червічі кота сіре. Юля, ти бачила це? Класно. Дітки, скільки вас багато. Ти є барон тут. Юль.
Дві яка ця. Вона вже пішла сюди, лягла. Я не бачу. Там, всюди. А де цей наш фаворит? Там перекушуй. Ой, дивись, сфінкс прийшов. Сфінкс. Ну реально такі гарні породи, дорогі. Ти капець. Ужас, дивись, дивись. Ла-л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 а
Привет! Привет! Тихо. Хоп! А это! Сюнька, давай. Она на свой экспорт. Это Сюнька. Подавайся. Сюнька. Кличи. У тебя такая говорит, полненько. Сфінкс, а де это сфінкс? Тут? Візьми його в руки, мені ніколи сфінкса не тримав. Воно? Як воно? Без шерсті той? Хапай. Який? Яке густе. А ну, тримай. Суй, я не можу туди. Я не можу таке шерсть. А ти погладила. А я забояла. Ну так, якось мені приємно було. Боже, дістала взагалі повну позитив. Ну я від того, ну взагалі. Ну від цього був. Ну то взагалі барон нормальний. Клас. Що? Каже, я тут, ти прийшов до мене, не я до тебе. Дивись, який хвіст, сфінкс. Здесь. Він думає, що ти їсти там даєш. Біжить. Угу. То вони нещасні, то вони просто такі породи мають. І ця біжить. Давай. Та давай, хай я то поглажу. Та давай мені в руку, хай поглажу. Хочете завтра? Ні, в руку не можна, знову. А? Ну, бо вони думають, що ти щось їсти даєш. Давай його. Угу. Винімай. Скільки жирне. То не жирне, то напевно ваги. Ні, я питався. Та ти питався? Так, вони всі стерилізовані, це не кожирно, розпухати. Так? Жре багато. Каже, кормлять то, що гоні. А я думала, що вона вагітна. Ні, я теж думаю,
сказала? Білий, ти що пішов? Та так, вони би тут зробили, що розплідне. Кс-кс-кс-кс-кс. На. Я вас не люблю, я вас не люблю, я люблю собак. Собачо, кажи, собачкам треба гуляти. А з нами не треба. Дивись, який той симпатичний. Привет. Привет. Ти якої породи будеш? Ну вимани його від. Фрея, Мейкун, 2 рочки має. Тут живе 20 кішок, всі дівчатка. Ну, ти мені подобаєшся найбільше. Дуже-дуже. Юль, дивися, кому треба. Треба за задик. Ай, яка ти симпатична. Ти така кітя. Я тебе беру в Чехі. Ой, від кафе дістали море позитив. Такі гарні котики. Так їх багато було. Рекомендую.